Давай. Там багато просили показати ножики мої. Ось такі мої Трамантіно за 60 гривень. 13 довжина лезвія, 3 ширина. Ну, точиться без разу чим. Будь-якою точилкою або нождаком, болгаркою. Чим захочете, тим і точите. І головне мусатиком. Зараз покажу. Цього мусата. Ось так. Мусатом поправив. Спочатку провірю на листку. Ну, не знаю, ріже, по-моєму. Давайте з цієї сторони. Не ріже. Затупився. Ні, далі ріже. Ну, я собі на листку ніколи не перевіряв. То ерунда на листку. От коли він бриє кабана, ось так. Оце гострий ніж. А бумагу різать, то таке. Ну, оце реклама. І це свиня 200 кг. Коли бриє таку щетину, оце мої ножи. Ну, тут пропустив. Пропустив би. А то не страшно. О. Можна навіть не смолити. Побрив, да і все. Ну да. Так. Ось це мої Трамантіно за 60 гривень. Ось так вони виглядають. І стільки настригли. Ось це візьметься. Щотки можна робити. Це точно. Так. Ну все, це їм і розбираю, і викатую, і обвалка, все. Це мої ножики. Хіба їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Ну це новенькі. Для обвалки. Ще сам особо їм не користувався. Ось такі вузенькі, 2 см, по-моєму, і 15 довжина. Такі, це тако купив в магазині недавно. Ось такі ножики. Дуже удобні, кстати.